Вітаю вас, мої неванильні котики. Сьогодні ми поговоримо на важливу делікатну тему про порнозалежність. Якщо ви помічаєте за собою, що це вже не просто ви дивитесь порно, а що це вже заважає вашому життю, що це переростає в адикцію, значить це відео для вас. Ми поговоримо про 7 простих кроків, які ви можете зробити для того, щоб подолати цю залежність. Порнозалежність, як показує практика, охоплює все більше людей на планеті. Вона охоплює як і дорослих, так і підлітків, і військових, які повертаються з фронту, і також жінок. В моїй практиці я зустрічаю жінок, які підсіли на порно. Наприклад, в неї було компульсивне переїдання, вона сходила на психотерапію, але потім замінила одну залежність на іншу, тобто стала дивитись порно. В суспільстві існує думка, що сказати, що я колишній наркозалежний або колишній алкоголік, так, це викликає повагу, інколи захоплення, що людина справилась, впоралась із своєю адикцією, із своєю залежністю. Але якщо людина каже, що я колишній порнозалежний, або, як вони кажуть, я дрочилка нещасний, то виникає дуже багато емоцій змішаних. Хтось соромиться, хтось посміхається, відчуває провину. І тут такий комплекс змішаних емоцій, про які дуже важко говорити, тому що стоїть стигматизація і табу на поширення такої думки, що це справжня залежність, що вона виникає у людей і що з нею варто боротися. В тому числі ці люди, вони не признаються навіть близьким родичам, дружинам, знайомим, вони це приховують. Подивіться фільм «Сором», як чоловік потрапив в цю пастку, як він ховався на роботі, як він уникав і як він не хотів про це говорити і визнавати. Отже, крок номер 1 для подолання порнозалежності – це визнати, що у вас є ця проблема, що ви компульсивно переглядаєте порно. Як це зрозуміти? Якщо ви дивитесь раз на тиждень порно, і взагалі тут треба нам поговорити ще про важливу тему, про сексуальну експлуатацію людей, жінок і дітей в світі, так, якщо ви дивитесь порно, то знайте, що ви впливаєте на те, що відбувається в світі. Що б я вам радила? Коли ви визнали цю проблему і зробили перший крок, і якщо ви додивились це відео до цього місця, то ви вже молодець. Це перше і важливе. Не засуджувати себе, хоча це, я знаю, важко, зрозуміти, що у вас змінюються нейронні зв'язки в мозку. Коли одне діло, коли ви дивитесь порно раз на тиждень, інша справа, коли вже порно стає центром вашого життя. Тобто ви уникаєте з друзями спілкуватися, хобі уникаєте. Тобто то, що вас раніше вам приносило задоволення, чому ви раділи, ви вже цьому не радієте. Не займаєтесь спортом, вам не цікаво розвиватися, вам не цікава ваша робота, вам не цікава ваша дружина. І в мене дуже часто були такі випадки, коли приходили чоловіки одружені, і міф такий, що якщо в мене з'явиться дівчина, я покину порно. На жаль, чоловіки, які одружені, також потрапляють в пастку порно. І дуже це часто йде з гемблінгом. Отже, перший крок, і самий важливий – це визнати, що в мене є ця проблема, що в мозку змінюються нейронні зв'язки, що це не просто залежність, а це психологічна залежність. Другий крок – зрозуміти причину. Подивіться, будь ласка, фільм «Страсті Дон Жуана». Там дуже покроково видно, що він потрапляв у пастку залежності, в пастку візуальної залежності. Так? І що? Зрозуміти, які саме емоції, які саме стани викликають у вас цю залежність. Наприклад, вам самотньо, вам одиноко, або у вас є нудьга, тобто, або ви втікаєте, як люди втікають в алкоголь, в їжу, в наркотичній залежності, ви втікаєте в порно, тобто вам там комфортно, це такий ваш прихисток, де ви відчуваєте контроль. Ще які можуть бути емоції? Образи, сорому, страху, тривожності. Тобто, коли ці емоції, ви їх відскануєте, ви зрозумієте причину. Інколи це декілька станів емоцій, які ви відчуваєте, і ви думаєте, що порно – це такий спосіб зняти розрядку. Інколи це може бути сексуальна дисфункція. Тобто, подивіться моє відео про синдром тривожного очікування сексуальної невдачі, коли у вас є проблеми з ерекцією, проблеми знайомства з жінками, інколи сором, тоді людина, здебільшого це чоловіки, потрапляє в порносвіт. Третій крок – відстежити тригери. Будь ласка, відстежте, що, коли, де, як передувала вашій тягі. Коли ви сідаєте за комп'ютер або включаєте телефон, усамітнюєтесь і дивитесь порно. Зазвичай люди дивляться порно під мастурбацію. І ця мастурбація може бути шкідливою. Чому? Тому що вона розтягується інколи на години, і це дуже шкодить вашому малому тазу.
Тобто, чоловіки, майте на увазі, що коли ви дивитесь порно, вам треба все більше і більше картинка. Я тут залишу відео за посиланням, в якому я розповідаю, що відбувається і на вашому гормональному рівні, і на нейронному рівні, і що відбувається з органами малого тазу. Тобто йде застій. Плюс гіподинамія, коли ви не встаєте, не займаєтесь кожні 20 хвилин, хоча б треба встати, розтягнутися, якщо ви сидите за комп'ютером. Дуже часто потрапляють в пастку порнозалежності саме офісні працівники, айтішники і такі люди, які, тобто, працюють постійно з комп'ютерами, тобто на роботі або вдома і так далі. Ви відстежуєте ваші тригери, що, коли, де, як вас тригерило, що вас включило саме піти в порно. Наприклад, ви посварились з коханою дівчиною або з дружиною, була сварка з друзями, або вам страшно, або була безсонна ніч, або у вас тривожність, або просто нудьга. І таким чином ви потрапляєте, ви заміщаєте якусь корисну діяльність, наприклад, свої хобі, свої якісь речі, які вам раніше подобались, ви заміщаєте на порно. Тобто я рекомендую вести щоденник когнітивно-поведінкової терапії. Він так і називається щоденник КПТ, коли ви відстежуєте, що передувало тому, щоб включити порно. Наприклад, відстежуєте, що зараз відбувається, дивився фільм там або розмовляв з другом по телефону. І що відбулося? Якась емоція, якийсь тригер. Так? Або була безсонна ніч під обстрілами, або ви начальник вас насварив, або ще щось, що передувало буквально там за 10 секунд, за 1 хвилину до того, як ви пішли в цю залежність. Крок номер 4. Не соромтесь зривів. Розумійте, що зрив – це не катастрофа. Зрив – це точка зросту. Тобто ви точку зростання свою бачите, що ось, отут саме я спотикнувся, ну нічого страшного, встав і пішов далі. Тому що зриви бувають у багатьох людей. І треба розуміти, що зрив – це система, це також нормально під час терапії, під час будь-якої залежності у багатьох людей бувають зриви. І ви будете їх тоді роздивлятися як своїх друзів, а не як ворога. Наприклад, трапився зрив. Чому він трапився? Проаналізуйте, чому він трапився. Попросіть у когось допомоги, наприклад, у спеціаліста. Я кажу хлопцям, коли приходять на консультацію до мене, так, я їм кажу, не соромтеся зривів. Якщо у вас трапився зрив, проаналізуйте, запишіть в щоденник, і ми розберемо на наступній сесії. Зазвичай, щоб впоратись з порнозалежністю, треба від 3 до 5, максимум 15 сесій. На щастя, на ваше щастя, я можу сказати і запевнити, що порнозалежність, з нею впоратись набагато простіше, ніж, наприклад, з наркозалежністю або з алкогольною, тому що наркозалежність і алкозалежність, а також інші речовини, вони хімічні, та? Це хімічна залежність і фізична потім наступає. Порнозалежність – це більш про психологічну залежність, з якою можна впоратись. Отже, крок номер 4. Записуйте, коли відбувається зрив, чому він у вас відбувся, і не соромтесь цього, і вважайте, що це ваша точка зростання. Крок номер 5. Заповнюйте порожнечу, знаходьте хобі, волонтерте, знайдіть те, що вам подобається. Можливо, вам подобається баскетбол, там, поход в зал. Тобто розширяйте свій кругозір, ходіть на якісь вечірки корисні, тобто вечірку книголюбів, можливо. Тобто вам треба заповнити у цю порожнечу, тому що дуже часто, якщо у людини була якась адикція, з'являється велика така порожнеча. І щоб з цією порожнечою впоратись, треба її чимось наповнити. Що це може бути? Це може бути медитації, афірмації, йога, хобі, спорт, все що завгодно, що вам приносить задоволення. Крок номер 6. Розвивайте емоційний інтелект. Усвідомте свої емоції. Я відсилаю клієнтам про емоції стани, тому що люди інколи не ідентифікують, що вони відчувають. Коли я питаю, що ти відчуваєш, яка емоція? Ну я не знаю, а які почуття ти знаєш? І ми починаємо з того, що розвиваємо емоційний інтелект. Тобто ми говоримо про емоції, ми говоримо про стани, про почуття. Коли ви навчитесь розпізнавати свої емоції і ділитися з рідними, з друзями, з близькими, з дівчиною, з дружиною, тоді вам стане легше. Не соромтесь свої емоції. Чому? Тому що дуже часто порнозалежність іде, наприклад, з соціальною тривожністю, або з ізоляцією, або з якоюсь дисфункцією, якою чоловік соромиться. Ну, тобто вже комплекс маленького члена, або в чоловіка
якийсь комплекс Квазімода є такий, коли він вважає себе некрасивим, або сором'язливість, або дисфункція, як я вже казала, сексуальна дисфункція, коли проблеми з ерекцією. І воно як оте коло, по якому ходить чоловік. Тобто порно є дисфункція, дисфункція закріплюється, і знову ви бігаєте як білочка по тому колу. Тому треба розвивати емоційний інтелект, працювати з самооцінкою, з кордонами і обов'язково говорити про свої почуття, про свої емоції. І 7-й крок важливий. Шукайте підтримку, не соромтесь, тому що сором дуже часто присутній в порнозалежності. Розумійте, що це не соромно просити про допомогу, що це не слабкість, це навпаки сила. Шукайте коло людей, які є навіть такі були. Зараз не знаю, може хлопці напишуть мене в коментарях, чи зараз є NoFap, коли фапать, це значить коли люди збираються, або лактобер, коли люди, хтось лактобер замикається на замочки, це в БДСМ-спільноті, а хтось каже, що в жовтні ми не будемо фапати, тобто не будемо дрочити. Отже, шукайте коло людей, які також впоралися з цією проблемою. Якщо не можете знайти це коло людей в інтернеті, шукайте інформацію, шукайте спеціалістів, терапевтів, ходіть на консультації, тобто розвивайтесь, шукайте допомогу, про це не соромно казати. І розумійте, що дружина або дівчина, якщо вона у вас є, і вона також від цього страждає, тобто в неї, наприклад, немає оргазмів, так, у вас немає сексу. Це також проблема. І будуть сімейні сварки, будуть якісь вияснення відносин, конфлікти, розходи, розлучення і так далі. Не доводіть ситуацію до такого кінця, тобто розумійте, поставте на терези, на шальки, що з одного боку це ваша залежність, з іншого родина, соціальні зв'язки, не треба ізолюватися, тобто шукайте, просіть про допомогу, це нормально. І якщо навіть у вас є дівчина і дружина, це не значить, що ви застраховані від порнозалежності. Бо деякі одинокі хлопці кажуть, що я от порно дивлюсь постійно, а от якби у мене була дружина, або у мене була дівчина. Ні, на жаль, порно руйнує вашу психіку, не руйнує ваші нейронні зв'язки, коли треба все більше доза, тобто з'являється толерантність, коли вам уже картинка треба все більш смачна, все більш яскрава. Тому не соромтеся просити про допомогу. Якщо вам відео сподобалось, поставте лайк, напишіть обов'язково коментар, тому що це просуває, як я казала, залайкайте коментарями, тому що це обов'язково просуває відео. Пишіть, які ви методи робили, тільки не кажіть метод, коли я один казав, треба руку поміняти, або ще щось такі цікаві методи. В общем, пишіть на цю тему. Рекомендую фільми «Страсті Дон Жуана», «Дон Джон». Також рекомендую фільм «Сором», «Шейм», рекомендую моє відео про порнозалежність, а також поширити це відео для тих, хто дійсно потребує допомоги. Не соромтеся говорити про цю проблему вголос, нічого в цьому соромного немає, тому що якість життя не дорівнює кількості ваших переглядів фільмів для дорослих. Бажаю вам наснаги, терпіння, розумійте, що це процес, не боятися зривів, підписуйтесь на канал, поширюйте відео, воно буде корисним для людей, які також страждають від цієї залежності. І до нових зустрічей, пишіть, які ще цікаві теми ви хочете, щоб я розібрала на моєму каналі. Всі посилання на мої статті про порнозалежність, на телеграм-канал, на відео читайте в описі